Майже половина дорослих українців не тільки кожен день виходять на роботу, сідають за кермо, допомагають дітям з уроками, а й вигулюють собак. За даними останнього дослідження у цій області, у 44% наших співгромадян у будинку живе представник братів наших менших, а часто не один. Особливе, добре ставлення до собак, які грають дуже велику і важливу роль в житті людини, ознака країни високого рівня культури і морального розвитку. І ми віримо, що це про Україну. Не тільки спортсмени та інші видатні діячі піднімають прапор нашої країни на світовій арені. Щороку саме українські собаки перемагають на чемпіонатах світу та Європи. В Україні собаки служать в поліції, в Національній гвардії, в патрульно-постовій службі, на митниці, в Міністерстві надзвичайних ситуацій, АТО, УДО, прикордонних і внутрішніх військах, а також ГРУ. Цей день може згуртувати, подружити самих різних людей, незалежно від них етнічної та релігійної приналежності, політичних поглядів, віку, статі, соціального статусу. Це свято для любителів та професіональних кінологів. 24 червня в вашу резиденцію за адресою Банкова 11 надійшов лист від нашої ініціативної групи «Всеукраїнський день собак» за вихідним номером 2206 від 22 червня. В ньому ми розповіли про те, що зробили для того, щоб привернути увагу до нашої ідеї. А 27 червня ми встановили національний рекорд України – найдовша їстівна лакомина для собак для того, щоб привернути саме вашу увагу. Дуже сподіваємось, що ваш собака також зрадіє цій ідеї, підтримає її та вмовить вас заснувати Всеукраїнський день собак!